Учасники АТО перекрили трасу Київ-Чоп. АТОвці не задоволені, що вже півроку столичні чиновники не призначають керівника обласного держкадастру. І відповідно землю, передбачену законом, воїни не отримують. АТОшники землю не отримують. Отримують якісь львівські студенти, тернопільські студенти. Протестувальники з півгодини ходили по переходу і не пускали автівки. Акцію вони назвали попереджувальною і пригрозили, що у разі ігнорування владою їх проблем будуть діяти радикальніше. От ми хочемо, щоб вони серйозно обратили увагу. Щоб вони побачили, що атошники – це не просто. Поговорили і ушли. Якщо їм потрібна черга до Києва, ми їм зробимо тут черга до Києва. Треба, щоб машина ці під під'їздом зробила б затор. У них буде. Під домами їхніми, під всіми зробимо їм затор. Частина водіїв, які були змушені стояти у заторі, навіть підтримала ветеранів війни. От хтось прийшов до влади, хтось собі там захотів, я хочу ось так зробити. Але ніяких схем подолання цих таких речей нічого немає. І за того так виходить. Тому я цих людей підтримую, розумієте? Інші ж навпаки засудили, однак намагалися домовитись з протестуючими. Чесне слово, горить час. А тут всім горить. Тут всім горить, реально, всім горить. Пойміть військове, що потрібно. Очільники Житомирської поліції та СБУ, що приїхали до протестуючих, намагалися домовитися з військовими, пообіцявши у найближчий час вирішити цю проблему. Обіцяю, що завтра буду попаду к міністру, підніму це питання, що він мені відповість, я з вами зустрічусь і доведу цю позицію. В результаті чиновники пообіцяли, що до вечора 22 червня мають призначити виконуючого обов'язків начальника кадастру. Це Ходаківський Олександр Олександрович, який вже досить довгий час працює в нашому держокадастрі. Це не хтось парашутистів, як так званих. Це людина, яка проживає в Житомирі, яка працює, яка знає систему. За півгодини рух на трасі Київ-Чоп відновили. Проте учасники пообіцяли повторити акцію, якщо упродовж тижня їхні вимоги не буде задоволено. Крістіна Бековець, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.